Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі четверга у сьогоднішньому випуску про такі події. Заліпити діри в бюджеті грошима заробітчан вирішили провладні депутати і проголосували закон, який зобов'яже трудових мігрантів платити податки. Такий сюрприз від влади закарпатці зустріли несприйняттям. Більше у випуску. Троє розповсюджувачів незаконних агіток затримані, а жодне з двох десятків порушень виборчого процесу в Ужгороді не підтвердилося. Закарпатська міліція готується до виборів. Про закарпатських заробітчан згадали новим податком. Проект закону про трудову міграцію ініціювали в уряді і 243 голосами підтримали у Верховній Раді. За нього майже у повному складі проголосували фракції «Солідарність», «Народний фронт», «Самопоміч» та «Батьківщина», частково Радикальна партія Ляшка. Мовляв, таким чином хочуть закріпити основні права трудових мігрантів та їх сімей. Фактично ж закон зобов'яже трудових мігрантів сплачувати податки і збори до державного бюджету. Нові стягнення зачеплять перш за все західні області, де найбільша кількість заробітчан. Уже тиждень розмови про чергові новації влади не вщухають і на Закарпатті. Ірина Крупко детальніше. 79-річна Анна Йосипівна забирає 4-річну онуку з садочка. Мама маленької не може зробити це сама, бо далеко, за кордоном. Усі троє дітей Ганни Йосипівни на заробітках в різних країнах. Син у Чехії одружився і вже живе там. Другий син – моряк і постійно в роз'їздах. Донька вже 5 років на заробітках у Португалії. Ганна Йосипівна розповідає, дочка не цурається роботи, вчить діток, доглядає за старшими людьми. Усе, аби передати якусь копійчину рідним до Закарпаття. Заробить щось. Най буде, що там 3 години, там 2, там теж так бігать. Ну і позаробить, бо якби вона ще нам не висилала, то ту й взагалі б завала. Платять, бо інчак не дадуть резиденцію, якщо не платять податки. Про сплату податкових стягнень в Україні старенька й думати боїться, адже донька офіційно працює за кордоном. І таких родин лише в одному закарпатському Невицькому кілька десятків. Село хоч і біля Ужгорода, де знайти роботу в рази простіше, ніж у гірському населеному пункті, все одно не без трудових мігрантів. Сільський голова каже, криза останніх років змушує шукати роботу за кордоном усе більше односельчан. Свої сім'ї поставити на ноги, щоб це зробити у нас не сталося, то вони поїхали за довгими коштами на заробітки, як вже відомо в Закарпатті, майже на всій Західній Україні. Це одна третина населення, це виходить по такій сумній статистиці, як правило. Це вже стало як правило. Штукатури, муляри, няні – чи не найпопулярніші заробітчанські професії. Їх пропонують і у нас, на Закарпатті. От тільки зарплата не більше 4 тисяч, нині це менше 200 доларів. Тоді як в сусідній Чехії за аналогічну роботу із офіційним працевлаштуванням обіцяють у 6 разів більший заробіток – від 15 до 30 тисяч гривень. Закарпатська служба зайнятості не займається відправленням робочої сили за кордон. Але ж ведемо тісну співпрацю із тими організаціями і підприємцями, які мають ліцензії на підготовку робочої сили за кордон. Якщо офіційно до 100 чоловік працевлаштовано наших краян за ці місяці за кордоном, то я думаю, що цю цифру спокійно можна помножити не на 10, а більше як на 100. Тиждень тому український парламент проголосував у першому читанні закон про зовнішню трудову міграцію, ініційований урядом. Із заробітчан збиратимуть податки, натомість після повернення на батьківщину гастарбайтери обіцяють забезпечити пенсіями. Юристи кажуть, чітких положень для новацій нема. Наповнення закону може дозмінитися у другому читанні. Це обов'язково треба простежувати. Що стосується оподаткування, він містить таку загальну норму, яка говорить, що трудові мігранти оподатковуються відповідно до податкового законодавства України. Тобто нічого нового цей закон не вводить. І давним-давно вже і податковим законодавством, зокрема податковим кодексом, передбачено оподаткування доходів фізичних осіб, в тому числі отриманих за кордоном. Відповідно, людина, яка офіційно працює, звичайно ж, має платити податки.
Фактично, конкретна сума збору, яка ляже на плечі трудових мігрантів у законопроекті, поки не зазначена. Її, можливо, будуть визначати урядовці вже після остаточного ухвалення закону. Міністр соцполітики припустив, заробітчани будуть платити такий же єдиний соціальний внесок, як і з фізичні особи-підприємці. А це 422 гривні на місяць. Водночас чіткого обґрунтування нема. Жодні суми у законопроекті не прописані. Є лише коротка згадка у 20 статті. Відсилає нас щодо оподаткування всіх доходів, отриманих за кордоном, або ж до законодавства країни, в якій працює такий трудовий мігрант, і також до податкового кодексу України. Закарпаттів новина про можливі додаткові збори навіть із закордонних прибутків, м'яко кажучи, насторожила. Інформації про закон мало, домислів багато. Хто веде счет этим людям? Или только тогда надо считать, когда надо с них деньги собирать? Нехай тим молодим людям дають тут роботу, вони тоді не поїдуть за границю. Люди там ходять і так важко працюють, ухажують за стариками. Не від того, що вони хочуть заробити. Політики припускають, якщо введуть додаткові збори, заробітчани ще більше підуть у тінь. Адже всі, хто працює офіційно у Європі, платять податки там. Наживатися або ставити умови наших заробітчан, знімати з них податки, які сьогодні працюють на Україну, працюючи за кордон, тому що кошти вони відправляють своїм дітям, батькам, для того, щоб ми могли прожити в державі України. Я вважаю, що це непорядочно, як мінімум, із сьогоднішньої влади. І тут цей закон треба буде переглядати. За різними оцінками, за кордоном працює близько 3 мільйонів українців. Більшість – мешканці західних областей. І Закарпаття, зокрема. Неважко підрахувати, якщо кожен заробітчанин щомісяця сплачуватиме хоча б 420 гривень, то за рахунок трудових мігрантів бюджет поповнюватиметься на 12 мільярдів гривень. Президент вдруге відклав петицію про скасування акцизу на імпорт автомобілів у довгий ящик. У зверненні, яке підписали 27 тисяч українців, йшлося, що авто перетворилися для українців на розкіш. Через девальвацію гривні та невиправдано високі податки акцизи. Вартість 5-7-річного автомобіля середнього класу, до прикладу, у сусідній Польщі становить 3-5 тисяч доларів, в Україні – 10-13. Утім, чіткої відповіді від президента так і не надійшло. Він лише знову доручив уряду детальніше розібратись у темі. Зазначимо, що електронна петиція щодо скасування акцизу на імпорт автомобілів вже вдруге набрала майже 30 тисяч голосів. Дембелям пропонують 8 мінімальних зарплат за контракт. Військовослужбовців, призваних у зв'язку із частковою мобілізацією, і потім демобілізованих, Міноборони агітує укладати контракти на подальшу службу в Збройних силах. Тим, хто погодиться, обіцяють одноразову грошову винагороду розміром від 8 до 10 мінімалок або близько 12 тисяч гривень. Така норма діє при укладанні контракту з червня 2015-го. А держзамовлення для українських вузів на 2016 рік буде формуватися з огляду на потреби Національної гвардії і Міністерства оборони. Про це заявив прем'єр-міністр України. Він зазначив, що стільки юристів та економістів в країні абсолютно не потрібні. Тому упор робитимуть на військово-медичні та технічні спеціальності. Конкретний перелік необхідних для армії спеціальностей має подати керівництво Нацгвардії. На них і збільшуватимуть державне замовлення університету. На Закарпатті у день голосування 25 жовтня міліція працюватиме у посиленому режимі. На території самих дільниць чергуватимуть, як завжди, по 2 працівника міліції, які забезпечуватимуть охорону громадського порядку та реагуватимуть у разі звернень до них громадян та керівництва комісій. Правоохоронців в області бракує, тому залучатимуть до служби і пенсіонерів ОМВС. Наразі лише в Ужгороді зафіксували 21 порушення виборчого процесу. Проте жодне поки не було підтверджене. До обласного управління міліції надійшло понад 30 заяв, складені 3 адміністративні протоколи. 3 громадян були затримані при розповсюдженні агітаційної продукції без вихідних даних, тиражу та замовника. Вони дали свідчення і адміністративні протоколи були складені на протязі там дуже короткого часу, на протязі годин. Внесено в єдиний реєстр у нас 5 повідомлень, по ним на сьогоднішній день проводяться розслідування.
Вибори до місцевих рад, нагадаємо, в Україні відбудуться вже наступної неділі, 25 жовтня. Нових керівників обиратимуть громади 500 сіл та селищ 13 районів області. Лише на крісла депутатів Закарпатської обласної ради претендуватимуть представники 16 політичних партій. Обіцянки, як і програми більшості з них, дуже нечіткі та схожі між собою. Контрактна армія, зниження податків, гроші громадам. На більшість цих сфер місцева влада впливати не може. За тиждень до голосування ми поцікавились в ужгородців, вирішення яких конкретних проблем вони чекають від нових керівників міста. Що почули у традиційній рубриці «Громадська думка». Хотіла би, щоб у мене на вулиці поставили світ хоча б, щоб я в лужу не впала і не вбилась на Нікітіна. По-перше, дороги. Поїздити то неможливо. Що на шахті, що на фізкультурній, що в других вулицях кучаєм. Соціальні проблеми вирішили, якщо вони зможуть вирішити. Але вони нічого не рішають, ні соціальних проблем, ні роботу, ні людське проживання, життя. Нічого абсолютно. Примітивне таке. От ми замітили, пройшлися, пів міста пройшли, от щоб реально, вибачте, сходити в туалет, того нема. Ситуація з водопостачанням, з теплом, з комунальними послугами, з транспортом і так далі. Можна перераховувати до безконечності всі ті проблеми, які сьогодні турбують кожного жителя міста. Працевлаштування, створення нових робочих місць. Якби це було так, якщо б це наші, скажімо так, люди, які рвуться до влади, це дійсно робили, то це було б дуже добре. В ставковому залі не вистачає підставок під скульптури, наприклад. І всі художники сваряться між собою, всі хочуть бути на підставках, а не на землі. Вивезення там мусора, прибирання доріг, ремонт доріг. Оце, напевно. Тому що я не думаю, що вони зможуть повліяти, повпливати на тарифи. У зоні АТО на розтяжці підірвалися двоє бійців 128-ї бригади. У середу ввечері на околиці Станиці Луганської двоє українських військовослужбовців віком 21 і 24 років підірвалися на розтяжці. Інцидент стався в лісосмузі біля Сіверського Донця, по якому проходить лінія розмежування вогню. Обидва військові бійці 128-ї гірничо-піхотної бригади, що дислокується на Закарпатті. Вони доставлені в районну лікарню з міновибуховими травмами. Загрози їхньому життю, на щастя, нема. Команда «Деталей» продовжує розповідати. Інформаційні подробиці дня далі про таке. Карпати готуються до відповідальних ігор. Ми розкажемо про секрети чемпіонських тренувань. Чекаєте бабиного літа? Дарма. Синоптики прогнозують Закарпаттю мокру і холодну погоду. Журналісти «Деталей» продовжують збирати в Ужгородці питання до влади для рубрики «Від народу на народній». По коментарі та роз'яснення звертатимемось, як завжди, до відповідальних за кожну окрему сферу чиновників. Віримо, що рубрика стане корисною для глядачів і заохотить посадовців працювати краще. Отже, дивимось. В Ужгороді на Закарпатті, так зокрема, зараз багато тимчасових переселенців зі Сходу, які вже десь рік-півтора скільки жили там, страждали в нелюдських умовах, зараз вони приїхали до нас. Чи хтось займається їхнім станом здоров'я, медогляди якісь чи проводяться, щоб виявити результати їхньої такої важкого життя за останні роки, за останній час. В регіональному штабі зареєстровано 3981 переселенець. З них 275 з окупованої території Крим та 3706 з районів проведення АТО. Всі вони, звичайно, перебувають на обліку. Це контролюється управлінням охорони здоров'я. Значить, на території області в нас народилося 34 немовляти з числа внутрішньо переміщених осіб. Багато діточок ходить в школу, в садочки, також поступило у вищі навчальні заклади та професійно-технічні навчальні заклади. Це 136 дітей в ДНТ, 425 в школи та 64 в вищих навчальних закладах та професійно-технічних. Вони всі, звичайно, проходили техогляд, профогляд і взяли довідки про те, що вони
задовільний стан здоров'я і мають можливість відвідувати ці заклади. Також на території області в нас, на жаль, числа переміщених зафіксовано 14 випадків ВІЛ-інфікованих, 12 дорослих і двоє новонароджених дітей від ВІЛ-інфікованих матерів, які мають непідтверджений статус. На рахунок туберкульозників, тобто це на сьогоднішній день офіційно в нас в області перебуває 6 осіб за захворюванням туберкульозу. Також медичних оглядів та профоглядів, проведення флюорографічних обстежень пройшло 1952 внутрішньопереміщені особи. Вони всі стаціонарне лікування, для них все забезпечується безоплатно. За кошти місцевих бюджетів та за кошти централізованих закупівель МОЗ проводиться забезпечення їм лікування, профоглядів і іншого медикаментозного забезпечення, яке потребують. 200 шукачів роботи відвідали осінній ярмарок вакансій в обласному центрі. На заході можна було дізнатися про актуальні робочі місця на підприємствах міста, умови праці, можливості перекваліфікації. Запрошувати до себе на роботу прийшли представники 2 десятків підприємств. Ужгородці відразу могли поспілкуватися із роботодавцями, написати резюме та пройти співбесіду, а декого навіть відразу брали на роботу. Нині на обліку у міському центрі зайнятості знаходиться більше 700 осіб. Середня заробітна плата на вільних вакансіях – 2,5 тисячі гривень. Таких посад, де платять більше 4 тисяч – всього 8. А ще цього разу створили спеціальний перелік місць роботи для учасників АТО. Інженерні є вакансії, є літейні вакансії, технологів вакансії є, і кадрових служб ми посилали вакансії. Тобто є різноманітні вакансії. Люди є багато, які працевлаштовуються, прикладу, на підприємство, навіть на робітничі, де є перспектива росту. До сих пір я працювала директором роздрібного магазину мережевого. Зараз хотілося б так само якісь адміністративні обов'язки виконувати. Поки що нічого такого, щоб от саме в якому напрямку би хотілося зв'язувати подальше, немає. Повернути перемоги в юність. Уже цієї п'ятниці ужгородські Карпати спробують нарешті подарувати смак перемог закарпатським гандбольним вболівальникам. Хоча це буде дуже непросто. У наступні 2 дні на команду очікують важкі поєдинки з претендентом на медалі Суперліги Херсонською Дніпрянкою. Це одні з найважливіших матчів цієї половини сезону. Наш Денис Фазикаш дізнався, з яким настроєм ідуть в бій закарпатські чемпіонки. Дівчата уважно слухають тренера. Завтра у наших гандболісток дуже важлива гра. Права на помилку немає. Спортсменки мають викластися на повну, як і тренер. Хоча, зізнається, ані підопічні, ані наставники ще не відійшли від нещодавньої поразки збірною у протистоянні з чешками. Ясно, що це психологічний удар був, але національна збірна – це національна збірна, а клуб – це клуб. Це різні речі. Так що я думаю, що в принципі мали би відійти. Херсон – амбіційна команда, і у них завдання теж боротися за перше місце. План на гру вже розробили, хоч поки тримають у таємниці. На тренуваннях відпрацьовують довгі передачі та швидкий перехід з оборони в напад. А ще відпрацьовують до автоматизму всі свої традиційні комбінації. Аби херсонки тут не відчували себе як вдома, карпатівки мають задати їм жару. Звичайно, зараз більше працюємо над тактичними схемами, кіткова підготовка, тому що в грі це нам дуже багато чого дасть. І також емоційне збагачення. Перед кожним тренуванням стараємося зіграти в ігри різні. Спортсменки ужгородських Карпат обіцяють продемонструвати свій найкращий гандбол. Тренер з Голландії Антон ван Босхотен уже півроку працює з ними і зізнається, прогрес у дівчат очевидний. Бачу, прогрес у команди великий. До того ж, зараз наші дівчата грали та тренувалися зі збірною, і це великий плюс. Вони набралися досвіду. Гадаю, Карпати зараз в досить хорошому стані. Перша гра між ужгородськими Карпатами та Херсонською Дніпрянкою відбудеться цієї п'ятниці 16 жовтня. Початок гри о 20-й годині в спорткомплексі «Юність». Повторна зустріч пройде там же, в суботу, о 13-й. Вхід на ігри вільний. Закарпатські чемпіонки запрошують усіх любителів гандболу і обіцяють видовищну гру.
Бабине літо відміняється, принаймні на найближчий тиждень. Синоптики прогнозують закарпатцям мокру та прохолодну погоду. Вихідні нас очікують по-осінньому дощові. Стовпчики термометрів досягнуть максимум плюс 14 градусів у день, плюс 9 вночі. Увесь наступний тиждень буде прохолодніше. Повітря прогріватиметься до 10 тепла. Буде хмарно з проясненнями, місцями опади. Буде досить прохолодно і дощливо. Щодо ризиків виникнення паводкової ситуації, поки що йде накопичення водних ресурсів в річках і фактично насичення ґрунтів. Ризиків як таких немає, тому що немає значних опадів. Опади помірні переважно будуть випадати, хоча досить таки з великою частотою. Це все, що ми хотіли вам розповісти. Бережіть себе і до наступних зустрічей в ефірі на 21-му.